Навіть кукуху щось колише. А з Монако – ні. Монако. І не колише. Дивіться просто зараз! Я бачила все. Тільки для тебе. Аж сльози навернулися на очі. Відірватись від землі. Полетіла, незважаючи на те, що ця країна знаходиться у червоній зоні. Як і куди зірки на карантині мандрують? Зараз мій просто улюблений курорт. Попри карантинні обмеження в світі, ти все ж таки примудрився взлітати в свою улюблену Америку. І з ким відпочиває Світлана Лобода? Таке враження іноді, що ви чоловік і дружина, так ви багато часу проводите разом. Який чоловік? Як супроводжує співачку по світу. Це є в райдері Лободи як співачки, номер для бічоли поруч з номером Світлани. Твабити мільйонера чи блогера-мільйонника? Познайомились наживу, тільки коли вона вже жила в мене в квартирі. Як все сучасно! Куди може привести інтернет-знайомство? Я не планувала стосунків. А зажити не було де. Тіло в діло! Нещодавно ти знялася для рекламної компанії спіднього. Це всього лиш тіло. В когось таке, в когось таке. Зірки з короною. Олену Кравець врятують лікарі. Як знаменитості ковід долали? У мене почався дуже сильний токсикоз. Ніс до сих пір не відчуває запахів. Та в скільки їм це обійшлося? 30-40 тисяч гривень. Який чоловік супроводжує Світлану Лободу в поїздках? До якої країни ризикнула полетіти на відпочинок Наталя Могилевська? Ексклюзивні зізнання зірок, які вже подолали COVID-19. Які були симптоми, чим лікувалися і скільки витратили на боротьбу з коронавірусом? Це «Світське життя», яка це Сетше. Починаємо! Злітала? Наталя Могилевська – одна з небагатьох зірок, яка ризикнула цього року відпочити за кордоном. І не в Туреччині. Яку країну відкрила для себе народна артистка під час оксамитового сезону? Далі. Тіні забутих предків. Грузинський дизайнер Бічола влаштував у Києві грандіозне модне шоу за мотивами творчості режисера Сергія Параджанова. Зіркова дружба народів. Наталю, ти, так би мовити, вирішила вхопити останні промені сонця за хвіст, полетіла в сонячну Хорватію, незважаючи на те, що ця країна знаходиться у червоній зоні для України, і по поверненню потрібно зробити тест на COVID-19. Я поверталася через Німеччину, і мені не треба було здавати тест, але я здала його, і все нормально. Ти з тих співачок, які, ну, не так звикли часто прямо їхати відпочивати, на якийсь тривалий час, на тиждень лежати на пляжі, на сонці. За 5 років це перший раз, тому що я взагалі їздила тільки в Індію і тільки за медитацією. Це перший раз 20 кілометрів на день просто пішки. З ким ти відпочивала? Я відпочивала з друзями. Зробили касу готелю, тому що нас було дуже багато, ми дуже класно відпочивали. І взагалі, якщо б не ковід, якщо б не карантин, я б взагалі б не опинилася в Хорватії. Навіть не знаю чому. Зараз це мій просто улюблений курорт. Такої води нема ніде. У тебе є пісня «Білий самоліт», яка зараз є таким гімном усіх карантинних перельотів. Я сяду в білий самоліт, давай літі скорій біло. Коли тебе зустрічають, чи тобі наспівують в аеропорті твою пісню, твій хіт про «Білий самоліт»?
Я улюблена співачка зараз всіх компаній, турагентств. Також всі стюардеси зустрічають мене з посмішкою і з цією піснею. Пілоти, вони запрошують мене в кабіну пілота. Я бачила все. Ця твоя слава серед пілотів відбулася ось зараз після виходу цієї пісні? Чи раніше, коли ще була пісня про крило літака? Відірвати світ землі. Перший раз цю популярність я набула, коли була пісня «Відірватися від землі» під крилом авіалінії. Я навіть слухала її, вона була гімном якоїсь МАУ. МАУ ставили її, коли літак злітав, в салоні. Тому зараз я вже друге, зірка. Я взагалі люблю літати. Світська явка на подіумі. Серед моделей показу – дружини екс-депутатів В'ячеслава Константиновського, Віталія Хомутинніка та наречена блогера-мільйонника Яна Гордієнка Валерія. Ян сьогодні прийшов з величезним букетом квітів. Вперше, напевно, Ян наживо бачив Валерію на подіумі. Як воно працювати на подіумі, коли хлопець дивиться у залі? І як воно хлопцю дивитися на подіум, коли ходить його дівчина? Це дійсно було вперше для мене. Я бачив, як Валерія працює на фотозйомках, але на показах ще не був. І хочу сказати, що вона найкраща сьогодні на цьому показі. Дійсно, найгарніша. Кохаю її, що сказати. Скільки часу вашим стосункам і наскільки вони серйозні? Якщо ти питаєш нас про те, скільки ми разом, в нас є окремий додаток, де можна побачити, скільки ми разом. Ага, 4 місяці, 28 днів. Тобто, власне, є додаток, де є всі дати, щоб не загубити. Усі повідомлення приходять до мене до телефону, тож, якщо ми там рік разом, я не повинен це пам'ятати. Це дуже гарно і зручно. Дуже винахідливо, як для хлопця, тому що насправді чоловіки завжди в датах губляться. Як давно ви працюєте, Валерія, манекенницею, і чи моделінг ваша основна справа? Так, це моя основна справа. Я працюю вже 7 років. Мілан, Париж, Лондон, Барселона, Берлін. Але я дуже хочу сказати, що наші стосунки почалися, коли Валерія була в Австралії. І вона працювала там. І почався карантин, і я її забрав звідти. Як ви познайомилися? Ви познайомилися в інтернеті, онлайн? Добре, дуже цікава історія, і тільки для тебе. Я бачив Валерію в інстаграмі. Вона відповіла на історію з моїм торсом. І після того ми почали дуже багато спілкуватися, і я вчинив такий трішки благодійний вчинок, забрав її з Австралії. Познайомились з нею наживу, тільки коли вона вже жила в мене в квартирі. Я жила, його ще там не було. Як все сучасно! Тобто, власне, ви познайомилися в інтернеті, ви, Валерія, повернулися з Австралії до Києва, поселилися одразу в квартирі хлопця, якого ви жодного разу в житті не бачили. Не боялися, що коли Ян повернеться додому, ви розчаруєтеся? Ну, я не планувала стосунків, я планувала... А, жити не було де? Так. Я планувала. Зачинено, так. Я планувала залишитись на пару днів, то так... Вийшло, що він мені дуже сподобався. Він був дуже джентльменом. Чула, ми з тобою знайомі 10 років, і познайомилися ми з тобою ще тоді, коли ти був частиною дизайнерського дуету Анукі, дружини Кахи Каладзе, і тебе, Анукі, дружина мера Тбілісі Кахи Каладзе. Чи товаришуєш ти з мером Тбілісі, і коли буваєш в Тбілісі, чи буваєш тепер у мера в гостях? Тбілісі буває крайні рідко.
потому что я очень занят, и мой график очень занятый. Но когда я бываю не в гостях, но я с Ануки вижусь, мы общаемся, у нас очень хорошее отношение сформировалось с годами уже после расстояния. Поэтому все супер, все очень классно, когда я там с Ануки, даже не только там, а в Париже или там в разных городах, мы видимся. Чому ви рішив показати цю колекцію, присвячену Параджанову, саме в Києві? Я думав, де делать этот показ, это было или в Грузии, или Украина. И потом я останавливался на Украине, потому что у меня 10 лет исполняется, как я первый приехал в Украине. Для меня Украина значит очень много, и Украина всегда ближе к сердцу у меня, и поэтому решение было легко. У меня 10 лет, и я возвращаюсь, чтобы обнять моим любимым друзьям, клиентам и просто красивых девочек, как ты. А что написано грузинской поруч з? Написано «Украина и любовь» на грузинском. Кравець відбулася легким кашлем. Марічка Падалко пережила сильний токсикоз. А Сергію та Сніжанні Бабкіним довелося витратити на лікування 30 тисяч гривень. Коронавірус активно шириться і шоу-бізнесом. Артисти, гумористи та народні депутати, як вони долають COVID-19? Дивіться в нашому спеціальному сюжеті. Гумористці не до жартів. Мені потрібні салфетки точно. Точно, вам, кстати, тоже. Акторка 95-го кварталу Олена Кравець на запрошення благодійного фонду Єлизавети Юрушевої влаштувала літературні читання. Маша считала, что мужчины – это хорошо. Пару раз в неделю, а потом домой пусть иду. К маме или к телевизору, тут уж кому как повезло. Просто небо та на безпечній соціальній дистанції. Телезірка з'явилася перед глядачами, щойно одужавши від коронавірусу. Такі заголовки придумали: Олену Кравець врятують лікарі. Ну, тобто, дуже-дуже там такий саспенс, і все страшно, і налякали мою маму. Цього літа лідерка гумористичного шоу «Жіночий квартал» однією з перших українських зірок отримала позитивний тест на COVID-19. Ну так, серденько трохи почало вискакувати. Я злякалася. Чоловік теж здав тест, і в нього теж підтвердилось. І потім ще й у доньки, у молодшої, але в неї пройшло все безсимптомно. Ну, загалом, ми були у сімейному колі. 14 днів самоізоляції за чаєм та переглядом комедій. Небезпечний вірус артистка перенесла в легкій формі. Температури нема, ніяких симптомів особливо нема, трошки кашель, слабкість. А от багатодітній родині Бабкіних пощастило менше. Висока температура, слабкість у тілі та біль у м'язах. Такі симптоми вразили пару, щойно Сергій повернувся з Києва після виступу в День Незалежності. Ми поїхали до Харкова і одразу з вокзалу ми не поїхали додому. А я подзвонив своїм батькам і попросив, щоб вони залишили ключ і сказав, що ми в вашій квартирі, ви в нас поживете поки що, а ми в вас. Бог так зробив, щоб ми разом закрилися від усього, від усіх і побули разом, і полікувалися. Родину Марічки Падалко коронавірус розділив на два табори. Телеведуча з дітьми ізолювалася на дачі, а чоловік у столичній квартирі. Першим сім'ї інфікувався на COVID-19 старший син, який напередодні повернувся з футбольних зборів у Вінниці. У нього боліло горло. 3 дні він пролежав, а потім захворіла його середня сестра. В неї почалося так само з горла, але вона вже почала кашляти. Найменша дитина, вона постійно залишалася зі мною, але попри дуже тісний контакт, а в мене з найменшою дитиною дуже тактильні стосунки, вона не захворіла. Про те, що таки підхопила корону, Марічка дізналася з тесту на антитіла. Пік захворювання телеведуча перенесла безсимптомно. А от наслідки хвороби дали про себе знати. В якийсь момент мені здавалося, що я одужала, а потім до мене прийшла знов-таки якесь повернення у вагітність. У мене почався дуже сильний токсикоз. Доброго ранку вам, я чесно дуже рада вас бачити. Сніданок в ліжку. Телеведуча ранкового шоу Неля Шовкопляс з дому на всю країну повідомляє про свій позитивний ПЛР-тест.
більш-менш стан стабільний. Єдине, що, мабуть, ви чуєте, що я говорю в ніс. Стан стабільний, але з'явився найбільш специфічний симптом коронавірусу – втрата смаку та нюху. Я навіть коли готувала от елементарний суп, я не відчуваю його ні на смак, ні за запахом. Ну так, все, знаєш, навмання робила, але всім було смачно, всім сподобалося. І зараз до сих пір от відчуття смаку в мене вже повернулось, я відчуваю продукти різні на смак, а ніс до сих пір не відчуває запахів. Слуга з народом. Не чув ані запахів, ані смаків інфікований народний депутат Роман Грищук. Проте колишній керівник студії «Мама хахатала» поставився до цього з гумором. Абсолютно байдуже, що їсти. І це одразу дає позитивний вплив, тому що мінус там 3 кілограми буквально за декілька днів. Обережно, контактна особа. Дружина депутата-гумориста Ганна Гресь також одразу заразилася від чоловіка. Аня нічим не лікувалась, крім температури. І там на перших порах втомленості такої, в неї не було інших симптомів. Вона раніше вийшла в таке здорове життя, але тест їй показав, що в неї ще є. Тобто вона довше мене сиділа на самоізоляції, хоча в неї все пройшло ще набагато легше, ніж у мене. Велика родина – великі витрати. Комплексний підхід до діагностики та лікування коронавірусу влетів родині Бабкіних у копійчину. 30-40 тисяч гривень. Ліки? Все. А, все. Лікування. І ще КТ, і ще аналізи, і ще кров. Ще й дітям здавали, і батькам здавали. І моя мама захворіла, і наша няня захворіла. Я робила 7 або 8 тестів. Я, мабуть, що 5 там робив, кажу. Так. Суттєві витрати потяг за собою коронавірус і в родині Марічки Падалко. До 10 тисяч на всю родину в нас на цей ковід пішло незаплановані. Це при тому, що мої витрати повністю на себе взяла страхова компанія. А от Неля Шовкопляс вклалася у лікування мінімально. Якщо порахувати вітамін С, 2 баночки і там, пляшки води, так, які я купувала, то... Ну, не знаю, ну хай 200 гривень я витратила на все лікування. Вимушений відпочинок на власну користь. 3 тижні самоізоляції телеведуча присвятила тому, до чого так довго не доходили руки. Дістала свої картини, які я вишиваю бісером. І ті, що лежали вже, знаєш, декілька місяців недороблені, я довишивала декілька своїх картин. А от Роману Грищуку коронавірус попсував першу депутатську відпустку. У мене був якраз місяць між роботою в Раді. Я половину місяця працював на окрузі, а іншу половину місяця сидів на самоізоляції. Якраз період відпочинку запланованого. Ми просиділи на самоізоляції, одразу після самоізоляції на роботу в Раду знову. Вам, можливо, здається, що ми перенесли зйомки вечірнього кварталу до мене додому. Це не так. Квартал 95 без своєї першої леді. Корона завадила Олені Кравець зніматися в нових випусках шоу. Підміняти всією командою вже звична справа. Перше було, коли я вагітна була двійнею. А це був другий раз, коли дівчата з жіночого кварталу дуже швидко зорієнтувалися, підхватили всі тексти, номери і... Класно, класно дуже мене замінили. Я дивилася ці номери, сміялася. У боротьбі з хворобою всі засоби гарні. Йоги з багаторічним стажем Сергій та Сніжана Бабкіни лікувалися не тільки медикаментами, а й дихальними практиками. Обов'язково треба прокачувати своє дихання, тому що кров густіє при ковіді і треба дихати. А от затятій спортсменці Марічці Падалко через коронавірус довелося відмовитися як від участі у львівському напівмарафоні, так і від щоденних пробіжок. Я навпаки навіть трошечки радію, що в мене є як офіційне виправдання, що мені це не радять. Я досі багато сплю більше, ніж раніше. Я досі почуваюся справді не такою активною, не такою сильною, якою я була перед початком хвороби. Зірки вийшли в люди. Повертатися до буденного життя після самоізоляції виявилося незвично. Мої рідні колеги мене були раді обіймати і цілувати і казали, да, я до тебе доторкнуся, може мені трошки перейде антитіл. А люди, яких я не знаю, навіть не сіли зі мною в ліфт, коли я вперше прийшла на роботу і казали, ой, ми типу наступне чекаємо, проходьте. У магазинах там... О, а ви вже здорова? Я кажу, так, я здорова і я в масці. Ну,
Я розуміла, що ставлення людей може бути різним, тому заходи безпеки виконувалися. Коронавірус не міф. Ця інфекція вражає всіх – і дітей, і дорослих, і молодих, і літніх, і зірок, і народних депутатів. Щодня захворюваність на COVID-19 в нашій країні стрімко зростає. Та в наших силах запобігти тривожній статистиці. Окрім обов'язкових – маска, дистанція, провітрювання, дезінфекція – є ще кілька порад від зірок з досвідом. Не панікуйте, будь ласка. Все нормально, все добре. Слідкуйте за собою, бережіть себе. Обмежте соціальні контакти. Якщо є можливість не йти на якийсь захід або не знаходитися в натовпі, не робіть цього. Мати вдома мінімальний запас найнеобхідніших ліків, їжі. Дихати, пити воду з великою повагою відноситись до цього вірусу. Далі. Хто там мама хуліганка? Хуліганка? Всім давала прочуханки? Значить, і до ранку. Катя, тобі хоч не давай інтерв'ю. Аж сльози навернулися на очі. Впізнайте зірку. Я тебе в сукні бачу вперше. Каблуки – це не моє. Це гормональний збой 30+. Побачив колір волосся і згадав свою заучку. Як Анатолій Анатолійович із президентом французьку вчив. В Кривому Розі викладали французьку. Це класна гімназія. А зі Світланою Лободою доньку хрестив. Вона зараз здебільшого мешкає в Росії. Як часто ви спілкуєтеся? Дає року на паркеті. Фронтвумен гурту «The Hard Kiss» Юлія Саніна зізнається, як чоловік ревнує її до партнера через пристрасні постановки в танцях зірками. Відверті жіночі зізнання – далі. Професіоналки на мільйон. Найуспішніші діячки з різних галузей зібралися просто неба для церемонії «Жінка України». Лікарки, освітянки та менеджерки причепурилися до свята. Вітаю фронтвумен гурту «The Hard Kiss» з нагородою «Жінка року» у шоу-бізнесі. Ну, такої нагороди в тебе ще немає. Я зазвичай звикла з «Hard Kiss» все. І все пов'язане з музикою, музичні нагороди. Тут «Жінка України». Ну, мені дуже приємно. Моя творчість все ж таки для жінок, напевно, в першу чергу про них. Ти випустила дует з Дмитром Монатіком на пісню «Кобра». Чи не боялася загубитися серед усіх партнерок за дуетами у Дмитра Монатіка? Тому що це і Віра Брежнєва, і Надя Дорофєєва, і навіть Альона. Так, я питалася в Дмитра, кажу, як тобі? Ми такі усі різні, хто найкращий? Він сказав, що ми усі такі різні, і у кожного своя якась фішка є. Пісня вдалася, вона рокова, Монатік в ній класно прозвучав. Я не знаю, з ким іще серед чоловіків можна було б зробити дует. Монатік для мене – топ. Домашні тепер тебе коброю не називають, коли в тебе поганий настрій? Та я сама себе зміючкою інколи називаю, вони не сміють. Як зараз ти поєднуєш участь у танцях з зірками, що відбирає весь твій час? З вихованням сина, ось аж сльози навернулися на очі. Зараз включився вал в наше виховання сина максимально, і я йому за це дуже вдячна. І я вже бачу, що він і навчився омлети готувати, тому що я намагаюся встигати там борщик якийсь на пару днів, але інколи мене і на це не вистачає. Тому зараз за кермо сімейне сів вал. Чоловік не скаржиться ще на тебе? Чоловік не звик, що ми з ним не разом, тому що ми з валом зазвичай 24/7 разом. Але мені здається, щось виникає між нами більше тепер. Він скучить за мною, він мене більш обіймає, пестить, цілує, дзвонить мені. Це так цікаво, я ніколи не жила таким життям. Ревнощі до партнерів з'являються у всіх чоловіків взагалі без виключення, рано чи пізно. Так, по-перше, мій партнер одружений. Партнер мав бути тільки одруженим. Якщо партнер не одружений, він з тобою не танцює. Так. Я не буду приховувати, це була умова. Так, потім я запросила в гості Дмитра з дружиною, вал познайом. Тобто я готувала почву. Після першого ефіру, звісно, була в нас розмова з валом про те, що
щось такі відверті танці, щось так занадто сексуально і відкрито. Я пояснила йому, що це ча-ча-ча. Ча-ча-ча – це взагалі дітський лепіт на лужайці. Що, да, що другий ефір у нас румба, танець пристрасного кохання. Я пояснила просто, що тут я актриса. Він бачить, як в мене горять очі, бачить, що я щаслива, тому він пробачає деякі нюанси. Які в тебе амбіції на шоу? Тобто ти така, що ладна йти до кінця за перемогою, за кубком? Мій партнер хоче перемогти. І тепер, знаєте, мені теж хочеться перемогти. Я бачу його запал і його віру в мене, і те, що він мене хвалить. Тому, знаєте, ми поборемося за перемогу. Ось, привіт! Ти бачив, як мама танцює? Бачив. І як тобі, подобається? Да. Він дивиться, як я виступаю, паралельно просто зі мною пританцьовує. Насправді хлопців у бальних танцях бракує. Ти це знаєш, тепер як ніхто, коли шукала партнера. А темпераментом, я думаю, в нас росте хіп-хопер. Фантастичним жінкам фантастичний виступ. Музичний подарунок лауреаткам підготувала співачка Таяна. Ну, зовсім нещодавно ти знялася у мюзиклі Дмитра Монатіка «Ритм», де ти з'явилася у досить незвичному для себе образі. Це така фітнес-діва зразка 80-х або 90-х. Яка сейфорія у їх грудях, не може ні їсти, ні пити, ні спати вона. На початку 90-х аеробіку від Джейн Фонди дивилися всі. Джейн Фонда, теж Сінді Кроуфорд вела аеробіку, я теж дивилася її. А робила? Повторювала? Не повторювала, тому що в мене була касета у сусідки. Не в мене, у сусідки моєї була касета, і вона не ділилася нею. Як тобі взагалі було у цьому образі, тому що це і купальник з високими вирізами, і начіс? Я сіла на дієту, я худла, я сиділа, займалася, тренувалася в залі, майже кожного дня бігала, щоб схуднути, і щоб там, знаєш, десь нічого не вилізло з того купальника, якісь лишні кілограми мої зайві. Твої партнери по знімальному майданчику – це Влад Яма і Євген Кот. Твої друзі по танцях з зірками – один Влад Яма тебе з танців вигнав в якийсь момент дуже швидко, а другий Євген Кот переміг в танцях з зірками. Чи згадували це на знімальному майданчику? Ні, ми не згадували. Я тобі хочу сказати, що кожна репетиція – це був як якийсь комічний номер. Ти мама школяра. Зараз у зв'язку з епідемією COVID-19 у школах є більші засоби безпеки, ніж коли-небудь. У кожній школі, звичайно, по-різному. Оскільки це приватна школа, у них всього-навсього 12 дітей в класі. Кожних там півгодини провітрюють класи. Вони в школу ходять обов'язково в масках. У них у кожного своє горнятко окреме, свої шкафчики, багато санітайзерів по всій школі. Чи ти почала більше нервувати, тому що зараз епідемія, після довгого карантину дитина пішла в школу? Звісно, в нього в портфелі завжди санітайзер, в нього в кожній кишені є санітайзер, тим паче, що на сьогоднішній день вони дуже красиві, яскраві продаються, там пшикають, мастять, там та пахнуть, тобто він, йому цікаво навіть обробляти руки тими санітайзерами. Звісно, в нього дуже класна маска, така різнокольорова, весела. Від посмішки тікають всі хвороби, всі бактерії. Він ходить постійно, посміхається, тому що він так і знає, що від посмішки летять всі інфекції і віруси. Твоя родина у Чернівцях започаткувала бізнес. Це виробництво натуральних олій. Ти, звичайно, дівчина, яка дотримується здорового способу життя, і було б дивно, якби це було щось інше, щось не еко і не здорове. Чому саме олії? Оскільки я стала вегетаріанкою, олійка – це дуже хороший замінник амінокислот, вітамінів різних і жирів. А оскільки батьки в Чернівцях сидять, в них дуже багато вільного часу, ми вирішили зробити такий міні-бізнес, купили прес, і ця олійка робиться холодного віджиму, тобто там немає контакту з залізом, вона не окислюється. Все дуже екологічно чисте, і тим паче ще й в Чернівцях, там чисте повітря, і мені здається, що там і продукти інші. Будеш олійна королева. Не хотілося б мені бути олійною королевою, нехай будуть мої батьки олійними там царями і королями і так далі. А я би їм просто допомогла це все розвинути. Вже заробили перший капітал? Мама веде бухгалтерію. З чого олія? Ляна олія, волоський горіх, чорний тмін, конопля,
соняшник, макадамію теж робили. Всі горіхи, які можна вичавити, з яких можна зробити олію, в принципі, ми все робимо. Алло, вітаю вас з нагородою «Жінка року». Ви одна з наймодніших психологінь. Чи підвищилися ваші гонорари і чи підвищуються від нагороди до нагороди? Тому що це далеко не перша ваша премія. Дуже вдячна, це класна ідея, буду про це думати. Сьогодні на сцені співає Таяна, яка, власне, є вашою клієнткою, яка також приходить до вас вчитися, як то воно бути щасливою. Я її дуже люблю, і вона завжди займається саморозвитком і постійно приходить, і вона прагне до чогось більшого. Вона знає, що вона цього варта. Круто, коли людина може щиро вийти і сказати: слухайте, в мене є такі-такі проблеми. Я жива людина, я щаслива жива людина, яка признає свою слабкість. І я прийшла сюди бути не ідеальною, а бути справжньою. А ви ходите до психологів? Звичайно. У мене є психотерапевт, я хожу. Я хочу сказати, що у мене була ціль на цей рік зробити 1 мільйон людей щасливішими. І я півроку робила це, поки не зрозуміла, що хочу її змінити. І тепер в мене нова ціль – зробити себе щасливішою і ще 1 мільйон людей. А як психолога обрати психолога? Це дуже класне питання, і мені здається, що це по відчуттям. По-перше, це має бути дуже крутий професіонал, а по-друге, просто він має вам підходити як людина. Знаєте, є такий термін – добрий доктор. Це який лікує тільки тим, яка він людина. От таким має бути психотерапевт. Вона не просто пишка. Українська реперка Альона Альона встигла потрапити до топ-30 найвпливовіших європейських зірок за версією Forbes і стати героїнею американського Vogue. А нещодавно артистка, яка активно пропагує боді-позитив, ще й знялася в рекламі спіднього. Ми ж зустріли зірку хіп-хопу в приголомшливому образі. Уперше в розкішній вечірній сукні на презентації власного музичного лейблу. Усе буде хіп-хоп. Найвідоміша українська реперка Альона Альона заснувала власний музичний лейбл. У гостях на презентації найяскравіша творча молодь столиці. Вітаємо тебе з презентацією свого лейблу, власного. Велика справа. На таку честь вирішила залишити свій улюблений спортивний костюм вдома і вбратися в сукню. У мене була зйомка в журналі Vogue цього місячна, і мені придумали цей образ. І коли я одягла, і побачила себе, і зрозуміла, що все-таки бути в одному і тому самому одязі типовому – це все-таки рамки. Оскільки я говорю за життя без рамок, життя без обмежень, про те, що стержень всередині тебе, яким би ти не був, чому б не відягти цю сукню сьогодні сюди і не показати всім, що це з розрізу. Ну, а тобі взагалі в сукні комфортно, тому що я тебе в сукні бачу вперше. Якщо чесно, Кать, до таких каблуків, як носиш ти, я ще не доросла, чесно. Тому... Я сьогодні без. Просто звичайна рівна підошва, до сукні нормально. А от каблуки – це не моє. Дійсно, ні. Вже почала. Перший крок зроблено. Сукня, далі підбор. Не думаю. Боляче, я не знаю, як вона не ходить, чесно. Я на зйомки одягла, і я не змогла навіть вирівняти коліно. Я просто стояла так і думаю, як ви вирівнюєте його? Я не змогла, чесно. Саме в жовтні, 2 роки тому, вийшов твій кліп «Рибки-рибки», завдяки якому ти стала просто в один день буквально шалено популярною. Мої рибки за склом, рибки за склом, так, рибки за склом, рибки-рибки-рибки.
Ти, я так розумію, віриш в магію чисел. Ти знаєш, певно, не в числа, Катю, а я вірю в традиції. Ми українці, ми такі, у нас дуже багато традицій, які передаються з року в рік. І мені стало якось приємно від тої думки, що ми командою вирішили започаткувати свої традиції. Якщо 17 жовтня для нас стало такою визначною датою, то чому не ввести традицію презентувати щороку, 17 жовтня, щось круте і нове? Ну, я жінка, ти знаєш, я сентиментальна, така для мене там річниці, там я все пам'ятаю, коли з ким що, коли в кого день народження. Ти своїм образом і взагалі своєю творчістю борешся з булінгом, борешся з шаблонами. Нещодавно ти знялася для рекламної кампанії спіднього. Як тобі було позувати і наскільки легко ти пішла на те, щоб оголитись? Нічого такого там надприроднього я не показала. Це всього лиш тіло. В когось таке, в когось таке. Це просто тіло. Я люблю воду, я люблю купатися. Я ж хожу на пляж купальнику. Розумієш, можливо, я б себе відчувала дуже некомфортно, якби ця реклама була типова реклама білизни, зваблить чоловіка. Типу, от одягнися, йди якось там, якось так. Можливо, я б відчувала себе некомфортно. Але оскільки ця реклама про те, що прийми себе, одягай комфортну білизну і ходи, щоб тебе нічого там не терло, тобі нічого не давило, а я як ніхто розуміюся на цих штуках, мені це було близько, і я розуміла, що ми несемо в цей світ, і я з легкістю пішла це зробила. На жаль, ти покинула шоу «Танці з зірками», але ти продовжуєш товаришувати зі своїм партнером по паркету. Чи продовжуєш ти заняття танцями? Перш за все, я повернулася до занять спортом. Це таке досягнення. Все, відпустка закінчилась, і Альона, хух, в тренувальний зал. На рахунок занять танцями, я продовжу займатися танцями, коли буде видніше щось з концертами. І мені б хочеться вже на концерті підготувати щось таке, щось незвичайне. Тому що до мене приходили на попередніх концертах, на сольних великих, дівчата танцювали. А я ні. А тепер я вже якось оцінила свої сили. Да, я розумію, що я можу. І я з задоволенням забрала вже Юрка свого. І щось би вже таке ставили прям серйозне. Дикі-дикі танці розважаються на реп-вечірці. Акторка Ірина Кудашова, телеведуча Анатолій Анатольович і співачка Мама Ріка. Нещодавно ти відсвяткував 35-річчя, з чим тебе вітаємо. І на честь свого дня народження, попри карантинні обмеження в світі, ти все ж таки примудрився злітати в свою улюблену Америку. Як в тебе вийшло втілити цей план в життя, зважаючи на те, що все ж таки зараз пересування вже далеко не такі легкі, як були? Єдине питання, яке ти отримаєш на паспортному контролі в Сполучених Штатах, це чи відвідували ви Європу за останні 2 тижні? З одного боку, неприємно, нібито вони не вважають Україну Європою. З іншого боку, я розумію, що мова йде про стару Європу, і це єдина причина, з якою вам можуть відмовити у відвіданні Сполучених Штатів Америки і, наприклад, штату Каліфорнія, який номер один за кількістю ковід-заражених в Сполучених Штатах, але він не за розміром, як Україна, 40 мільйонів людей. Звичайно, і в Україні неспокійно, але в Сполучених Штатах Америки і більша кількість захворівших, і взагалі Сполучені Штати більше, і взагалі неприємно хворіти в мандрівці. Ну, по-перше, у мене була страховка. По-друге, Каліфорнія – це та сама, можна сказати, однопорухова Америка, де ти можеш бути в принципі, один, якщо ти хочеш, тому що величезні пляжі. Знову ж таки, на вулиці масковий режим, всі в масках, ресторани всередині не працюють. Але я тобі хочу сказати, ніякої паніки не було. Люди якось так чимось схожі на українців відношені до карантину. Тобто вони звикли, що це є, але є плюс, на відміну від нашої нації. Вони все-таки більш ставляться до карантину дисципліновано. Да, наприклад, за кількістю масок на вулиці. Я вранці бігаю, нікого немає. 6 ранку. І от бачу, йде одна жіночка така з собачкою. В радіусі кілометра жодної людини. Вона в масці, одна собака, я думаю, собака без маски. І я біжу до неї, розумію, що я забуду бігти, вона буде на мене дивитися якось так скосо. Я вдягаю одразу маску, хоча я також сам біг. І повз неї біжу, і вона мене вітає. Твоя кума, хрещена мама твоєї доньки, Світлана Лобода, вона зараз здебільшого мешкає в Росії. Як часто ви спілкуєтеся? Як вона тебе вітала з 35-річчям? На момент мого 35-річчя вона була, якщо не помиляюсь, десь в районі Індійського океану, тобто вона десь була на морях. Водій привіз мені футболку, про яку я мріяв. Я не знаю, звідки вона дізналась, можливо, це дружина їй показала. Це була футболка Off-White, лімітована. Не знаю, як вона її дістала, і вона мені її подарувала. Я був дуже здивований, дуже приємно було. Яку музику твої доньки слухають? Тому що вони вже підростають, вони вже в тому віці, коли в них формуються музичні смаки, які можуть не завжди подобатися батькам. Катю,
Це непросте питання, тому що в моїх дітей є TikTok, і в них там є ось тренди, які дуже популярні з сучасною, з new school російською музикою, так скажімо. Це Моргенштерн. Боже, я відчуваю себе старим, тому що я не можу навіть вимовити. Моргенштерн, певно. Тобто твої доньки слухають пісні з нецензурною лексикою. А як ти до цього ставишся? Ні, чого ти так? От, Катя, от тобі хоч не давай інтерв'ю, ти зараз... Ні, вони не слухають, я це контролюю. В мене, в них, до речі, TikTok 20 хвилин на день у смартфоні, я це контролюю. Твої доньки вчаться у французькій школі у Києві. Як ви з дружиною контролюєте, як вчаться доньки? Тому що насправді ви навіть не можете перевірити домашнє завдання доньок. В мене була французька мова у школі в 95-й гімназії. До речі, в мене, здається, був один самий викладач з президентом України, з Володимиром Зеленським, французькою. Ну, всіх була французька. Це була 95-й гімназії, обов'язкова мова. В Кривому Розі викладали французьку. Ну, це класна гімназія. Привіт, 95-й гімназії. І я можу сказати, що, наприклад, зараз il fait froid, тобто зараз холодно, бачиш, я можу сказати, у мене мій дядя живе в місті Тулуза, у Франції. І він перевіряє домашні завдання твоїх доньок. Я йому телефоную в месенджери, і він мені допомагає. Не дивно зустріти Мамаріку на презентації реперки Альони Альони, тому що саме Альона є співавторкою багатьох твоїх пісень, зокрема останньої пісні «Скажене дівчисько». Але ти до мене так близько, із мої почали тять іскри, я твоє скажене дівчисько. Чи трапляється таке, що Альона Альона пише так, що ти заспівати не можеш? Хто там мама хуліганка? Хуліганка? Всім давала прочуханки? Значить, і до ранку. Не впускала у своє життя нікого, роздавала гарбузи і цим замикала коло скільки, так як навколо їли мене, очима я сміхалась, але знизували плечима. Слава Богу, немає там міряння, хто швидше читає, тому що я королева R&B, Альона Альона королева хіп-хопу. Ми розділили чітко ці два напрямки. Поділили королівство, як то кажуть. Наше королівство, да. Слізерин, як там, Гриффіндор. Потап не розуміє, яка в нього тепер участь, да? Титул який він, імператор чи хто він? Ні, ну, слухай, він дідуля, він смотріла, смотрящий. Ти вирішила боротися з осінньою хандрою і з сірістю яскравим рожевим волоссям. Це гормональний збой 30+. Все. Тобто я до цього йшла давно, у мене вже давно всі рожеві костюми, у мене балет в рожевих образах, у мене рожевий чехол до телефону. Мабуть, я оцю внутрішню дівчинку, яку я тиснула все життя, десь далеко її туди, знаєш, подальше відсувала, вона нарешті вийшла наружу в 30 років. Краще в 30, ніж вже в 40. Ні, чекай, ні, стоп. В 90 я буду зеленого кольору. Зеленого? Да. Як ти сприйняв дружину, коли Настя прийшла? Отак. У мене що, був вибір чи що? Відкриваю двері, дивлюсь, стоїть якась жінка. Каже, я до вас. Я говорю, ну заходьте. Здивувався, сварився, питав, ти що, з глузду з'їхала. Побачив колір волосся і згадав свою заучку. Ну що? Він зійшов з розуму, у нас буде вся сім'я в стилі аніме, тому що Сергійович планує пофарбуватись. Так. Який? В який колір? Яка партія переможе, в той і пофарбуюсь. Сьогодні ви прийшли на захід зі своїм улюбленцем Рокі. Ви взагалі його вдома не лишаєте? Він тусовочний пацан, він взагалі нас альфа-самець, знаєш, він такий, що... Якщо бачить десь слабе дзвіно, він же тут подружився з собачкою, так що, ну, насправді, це наш син, знаєш, первенець, ми тренуємося. Порція світських репортажів цього тижня добігла кінця. А наша команда бажає усім глядачам здоров'я та позитивного настрою. Чекаємо ваших коментарів у соцмережах та на електронній пошті світське1+1@ukrnet. Бережіть себе. Ваша Катя Осадчук.